Пане Максиме, сьогодні говорили про Бахмутщину, загалом про східний напрямок з одним з наших гостей. Яка оперативна ситуація на Авдіївському напрямку станом на зараз? Ну, вона, скажімо так, стабільна, вона є важкою, але контрольованою. Ворог продовжує і здійснює обстріли, використовуючи всі наявні засоби, ФСЗВ, танки, гради, дістається місто, звичайно, відповідно, більшість прильотів, вони, звичайно, йдуть по позиціях, але місто теж дістається і, відповідно, руйнується інфраструктура міста, руйнується житловий фонд, постраждалі і так далі. Тобто ворог і далі намагається оточити місто, застосовуючи обстріли, застосовуючи такі атаки малими групами. Ну, поки що збройних сил є своє, в силу опору є своє бачення. Пане Максиме, коли ми говоримо про росіян, ми завжди пліч-о-пліч поряд із бойовими діями зазначаємо про їхні злочини над людяністю. Ось сьогодні начальник міської військової адміністрації Авдіївки Віталій Барабаш зазначив, що в місті залишається 1661 цивільний. Зрозуміло, що у таких умовах якісь бойові дії важко вести, однак чи відомо вам щось про містян із Авдіївки? Хто ці люди, які щодня живуть під обстрілами і чомусь, за якимись причинами, не покидають свого міста? Звичайно, мені багато відомо місцевих жителів, я з ними спілкуюся, так само спілкуються мої бійці і так далі. І Віталій Степанович згадав точну цифру, видав. Ну, справа в тому, що, звичайно, як і військова адміністрація, поліція, як ми, як будь-які інші силові структури, які є в місті, ми намагаємося їх переконати виїхати. Але з другої сторони, цього бажання немає, і як ви сказали, кожного свої різні причини, які вони банальні чи вигадані, це вже питання до психологів і до психоаналітиків, але так насправді там якихось серйозних причин немає. Там просто небажання, є відверті ждуни, звичайно, це правда, вони зараз маскуються і намагаються там розмовляти нейтрально. Вони все одно почнуть трошки вийдуть, зараз зима наближається. І всі чітко розуміють, що вона буде складніша, ніж попередня. Не треба запасатися пальним, мається на увазі твердим паливом, це другими, вуглем. А знову ж таки, вести в Авдіївку під постійні обстріли дрова і вугілля, звичайно, це складно. Я розумію, що військова адміністрація цим буде займатися. Да, вона не кине цих громадян, якби там, незважаючи на їхні всі політичні погляди, я впевнений, що адміністрація це буде завозити, але знову ж таки, в яких об'ємах це буде, і наскільки це може спасти цих людей. Вони розуміють, і в принципі є певний рух. Декілька людей вже виїхало, розуміючи, що скоро зима. І вони просто цю зиму не пережили. Можуть не пережити. Пане Максиме, за час повномасштабного вторгнення, якщо подивитися на мапу Deep State, бачимо, що Авдіївку з двох боків, з півночі та з півдня, починають оточувати росіяни. Ну, про оточення ніяке, я так розумію, ще й мови немає. Однак на півночі Кам'янка в окупації, на півдні Опитне. Опитне місто, також населений пункт, який досить часто фігурував у зведенні Генштабу. Чи можна зараз говорити про те, що нині місто Авдіївка під повним вогневим контролем ворога перебуває? Ну, ви розумієте, десь є в цьому певна слушність, тому що в Авдіївку веде одна дорога, і вона перебуває під вогневим контролем ворога. Це цілком зрозуміло, тому що сучасні засоби, вони дозволяють вести вогонь на великій відстані. Відповідно, ця дорога обстрілюється, і дійсно, спочатку повномасштабного вторгнення ворог намагався взяти Авдіївку в лобу, а коли цього не вдалося, він намагався оточити її з двох сторін. З півночі це Красногорівка, з півдня Опитне, згадане вами. Зараз він намагається вийти в степове, але сили опору, вони, ну, зовсім інше бачення в силу опору того, що хоче ворог і того, що може. Він не намагається оточити, і можна навіть таке застосування сказати, як тактичне оточення. Тобто тактичне оточення Авдіївки вони можуть застосовувати у своїх там звернень, ну, своїх якихось звітах. Ну, оточення таке, як повне, зараз не йде ніяка мова.
Пане Максиме, і наостанок, ці люди, які продовжують перебувати у місті Авдіївка, яку роль, я скажу так обережно, вони відіграють у обстрілах наших військових на лінії розмежування? Чи можна їх якось звинувачувати в тому, що десь точно прилетіло? Ну, ви знаєте, це питання до спеціальних служб, до військової контррозвідки, до СБУ, до інших. І якщо такі люди появляються, яких можна звинувачувати у чомусь там, то, звичайно, наші служби беруть цих людей і згідно закону України проводять щодо них певні процесуальні дії. Були, звичайно, і їх виявляли. І, відповідно, з ними ведуться чи продовжуються якісь кримінальні справи, які на них. Але, на жаль, зрадників вистачає того, не тільки в Авдіївці, але й в інших містах. І я б не сказав би, там, що Авдіївка якось відрізняється кількістю зрадників, чи тут концентрація зрадників більша. Ні, я думаю, зрадників в Києві не менше, ніж в Авдіївці. Відповідно, роботи у спеціальних служб вистачає. Зрозуміло, пане Максиме, дякую вам за те, що долучились до нашого етеру. Передавайте привіти та слова підтримки побратимам та посестрам, які зараз стійко стоять на підступах до Бахмута. Дякую за те, що робите. З нами на прямому зв'язку був Максим Морозов, боєць Легіону Свободи, майор МВС. Дякую.